Вже завтра, 23 серпня, стартують Олімпійські ігри 2021 у Токіо. Із нагоди проведення ігор 33-ї Олімпіади біля Київської облдержадміністрації провели церемонію свято Олімпійського прапора. Більше про це розповість наша журналістка Ася Хазова. Біля Київської облдержадміністрації відбулися проводи українських спортсменів на Олімпійські ігри у Токіо. Ігор Малинський на церемонії свято Олімпійського прапору зачитав лист від президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки. Сьогодні ми піднімаємо державний прапор та прапор Національного олімпійського комітету, висловлюючи таким чином свою підтримку атлетам, які будуть змагатися під синьо-жовтим стягом на аренах Олімпійського Токіо. Ці прапори замовляють в кожному куточку нашої країни, об'єднавши багатомільйонний український народ. Отож, увага, шановні друзі, ми просимо підняти прапор Національного олімпійського комітету України. Київську область у складі Олімпійської збірної України представлять 10 спортсменів у 5 видах спорту. У боксі – Анна Лисенко. У вільній боротьбі – Ірина Коляденко та Аліна Грушина. Вона важкою працею вибрала ліцензію для участі в Олімпійських іграх, але через нещодавно отриману травму не зможе поїхати у Токіо. У веслуванні – Юлія Юрійчук. У кінному спорті – Олександр Продан. У легкій атлетиці – Едуард Забуженко, Назар Коваленко, Дар'я Михайлова, Людмила Оляновська, Ольга Голодна та Іван Лосів. Відібрався на Олімпійські ігри. Це моя ціль була, мета представляти Україну на самому високому старті 4-річчя, а зараз 5-річчя. Очікування. Їдемо боротись, представляти Україну. Майже все зробили, дещо декілька тренувань залишилось таких важних. А так, настрій бойовий. За час незалежності України спортсмени з Київської області на Олімпійських іграх вибороли для країни 13 медалей. Під час церемонії голова облдержадміністрації розповів, яким чином розвивають спортивний напрямок у столичному регіоні. Багато уваги ми приділяємо розвитку спортивної інфраструктури в нашому регіоні. Адже чим кращі умови для наших спортсменів ми створимо, тим кращі результати вони зможуть продемонструвати. Зараз у нас проводяться масштабні роботи з будівництва двох спортивних комплексів у містах Буча та Миронівка. Також зараз проводиться підготовча робота по відновленню спортивних інтернатів двох, а також 4 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Також голова Київської облдержадміністрації переконаний, що Київщина покаже себе як найкраще на цьогорічних змаганнях, і наші спортсмени приїдуть з Олімпіади із медалями. Ася Хазова, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».